Сотні прихильників Міхаїла Саакашвілі цими хвилинами мітингують біля грузинського посольства в Києві. Пікетувальники вимагають звільнити Саакашвілі, затриманого в Грузії 1 жовтня. Що там під грузинською амбасадою, розкаже нам зараз Мирослав Солонар, кореспондент «П'ятого», який на зв'язку зі студією. Отже, Мирославе, чи багато людей, які їхні вимоги, як проходить ця акція? Катю, вже близько години, власне, прихильники Михайла Саакашвілі скандують біля грузинського посольства. Ось позаду мене можете побачити. Трішечки зараз людей поменшало. Власне, близько сотні прихильників. Тут їхні вимоги те, щоб звільнити Михайла Саакашвілі. Сьогодні вони тут вигукували свої такі вже славнозвісні такі кричалки про те, що волю Міші. Ну і також вони сьогодні сказали, що чинна грузинська влада представила такі обвинувачення, які є надуманими стосовно Михаїла Саакашвілі. А також сюди прийшли не лише прихильники самого Саакашвілі, а й грузинські добровольці, які воювали на боці України під час боїв на Донбасі. Що вони, власне, сказали про всю цю ситуацію з Михаїлом Саакашвілі, давайте прямо зараз слухати. Сьогодні ми практично Грузія знаходиться під окупацією. У нас є як і політична окупація фізична, так і правительственна окупація, називаємо її так. Саакашвілі сьогодні практично показав свою волю, і він причислився к політикам, які показують діями і сподвигають людей на дії. Він каталізатор політичних процесів, це зіграло ключову і зіграє ключову роль грузинської політики. Я сприймаю і в принципі, те, що я бачу, як реагує цивілізований світ, просто змова російських сил. На даний момент із грузинського посольства ніхто не вийшов до пікетувальників. Водночас самі мітингувальники зізнаються, що будуть тут чекати доки не отримають відповіді. І, власне, закликають українців також долучатися до цієї акції, щоб звільнили Михаїла Саакашвілі. Я нагадаю, що 1 жовтня його затримали в Грузії. Туди він не повертався близько 8 років через те, що відкрили на нього кримінальні справи. Зрештою, його на початку жовтня затримали. І оголосили такі акції, власне, опозиції для того, щоб звільнили Саакашвілі. Як будуть далі події розвиватися, ми будемо повідомляти глядачів «П'ятого». Катю. Дякую тобі, Мирославе. Мирослав Солонар, кореспондент «П'ятого», розповідав нам про акцію, яка триває зараз під посольством Грузії у Києві.